3 червня у всьому світі відзначають День велосипеда. Цей вид транспорту став у великій нагоді чернігівцям під час російського вторгнення та спричиненої ним паливної кризи. Велосипедистів на вулицях міста помітно побільшало. На даний момент самая большая проблема – это как простоять в очереди за бензином. Это, ты потратишь столько. И я понимаю, когда там надо что-то перевезти, куда-то съездить далеко, это понятно. Но когда по городу, то я считаю, что на велосипеде намного удобнее. Анатолій Антишко користується велосипедом вже 30 років. Це його улюблений вид транспорту. Каже, в Чернігові завдяки його компактності він може долати відстані практично за той же час, що і автомобілем, отримуючи при цьому користь для здоров'я та заощаджуючи кошти на пальне. Сам город по себе, он и раньше был удобным, но сейчас, конечно, когда сделали эти велодорожки, когда дороги поремонтировали, то сейчас вообще, можно сказать, идеально. Я даже не знаю, как другие города, если взять Черниговскую область, это был там город Прилуки, так он какой-то растянут, там в Нежине я ездил, может быть, что я так плохо их знаю, так ориентируюсь, но там мне кажется, как-то не очень удобно. Но в Чернигове это очень-очень. Пересісти на велосипед, за словами Анатолія Антишка, просто. В Чернігові можна знайти собі двоколісний транспорт майже на будь-який смак та гаманець. Також велосипед потребує значно менше місця для зберігання і коштів для обслуговування. А їздити вулицями нашого міста приємно і безпечно, якщо, звісно, дотримуватися правил дорожнього руху. Сам сталкувався, коли там чоловік появляється ніоткуди, виїжджає на дорогу, на трасі, от я помню, як-то в Лібережну там виїжджає, дощ йде, і коли велосипедист виїжджає в камуфляжній одежі, ночі, буквально зразу. Тобто це, зрозуміло, що о своїй безпеці треба думати. В Чернігові під час реконструкції та будівництва доріг прокладають також велодоріжки. Загальна їх протяжність наразі становить майже 53 кілометри.